Шановні друзі, хочу проінформувати вас, що ми робимо, коли працюємо над системою оповіщення. Вона визиває критику, є такі проблеми, і ми над ними працюємо. Що зроблено? Сьогодні управління з питань цивільного захисту Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради виконано наступні заходи. Проведення відповідної роботи щодо проведення оповіщення населення міста Одеси за допомогою церковних дзвонів. Спасо-Преображенський собір, Свято-Успенський собір, Успенський монастир, Свято-Ігорський монастир, Стритинський храм, Володимирський храм. У заходи з оповіщенням у подальшому храми додаватимуться. Друге. Проведення відповідних переговорів з представниками 4 телерадіокомпаній на території міста Одеси з метою проведення оповіщення населення міста Одеси за допомогою радіо. ТРК «Перший канал». Частоти я не буду вам доповідати, ви знаєте, частоти. Телерадіокомпанія «52 канал», «Град ФМ», Національна суспільна телерадіокомпанія «Україна», Одеська регіональна дирекція. Радіо, просто радіо. Третє. Встановлена додаткова точка оповіщення на території Суворовського району в районі Кримського бульвару. Четверте. За допомогою мешканців мікрорайону Більшовик на вулиці 8 березня, а саме на дзвінці свята Микольського храму встановлена гучкомовець для трансляції оповіщення. У Київській та Бельновській районах адміністрації Одеської міської ради додатково розгорнуто обладнання для здійснення оповіщення населення. Зазначене обладнання буде здійснювати оповіщення. Шосте. Директор Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Буйневич на теперішній час вживає усіх необхідних заходів щодо задіяння звукового обладнання шкіл у систему оповіщення по місту Одеси. Вже ми працюємо в школах, встановлена та апаратура, яка дублює